На календарі 3 листопада, вівторок. Сонце зійшло о 6 годині 36 хвилин, захід о 16 годині 35 хвилин. Місяць у Леві, іде 23-я місячна доба. За народним календарем 3 листопада вшановується пам'ять преподобного Іларіона Великого. У народі казали: «У листопаді мороз міцніше поставою». Наші пращури помітили, якщо цього дня ясна безхмарна погода – це ознака швидкого зниження температури. А ось якою буде погода 3 листопада – дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 3 листопада 2015 року у Миколаєві та області хмари сховають небо вранці, а вже у середині дня зникнуть і до самого вечора більше не з'являться. Без опадів. Вітер північно-західний 2-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 768 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря 65%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 1, плюс 2, а в день – плюс 9, плюс 11. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в межах від 0 до плюс 4, а в день 10-12 – вище 0. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Цей день дуже сприятливий для мандрівок, особливо якщо врахувати фінансове становище, від якого безпосередньо залежить будь-яка подорож. Сьогодні може статися так, що ви будете залежати від своїх партнерів, тому втілюючи свої плани в життя, не забувайте про тих, хто допомагав вам. Якщо ви не перебуваєте у шлюбі, то можливо прийшов час зареєструвати свій союз. Добре підуть справи у комерсантів. Тельці. Цей день – відмінна умова для активного відпочинку з сім'єю, для занять спортом. Можливо, доведеться звалити на себе всі домашні обов'язки або доглядати за хворим родичем. Після великих звершень на трудовому фронті просіть підвищення. Давно пора, і начальство прекрасно про це знає. Добре підуть справи у фінансистів. Близнюки. Сьогодні хвилююча вас проблема постане перед вами в повному обсязі. Можливо, у вас з'явиться бажання що-небудь змінити в житті. Не приймайте ніяких важливих рішень і серйозних зобов'язань на сьогоднішній день. Час для цього ще не настав. Раки. День додасть рішучості вашим діям. Ви ведете правильну фінансову політику, але постійно виникають спокуси і треба розумно розпорядитися своїми коштами. Якщо ви міняєте роботу, то є шанс успішно оформитись на новому робочому місці або приступити до здійснення сміливого проекту. Увечері побалуйте своїх дітей новою іграшкою або цікавою книжкою. Леви. Сьогодні будьте тихіше води, нижче трави. Проте бізнесмени зможуть укласти вигідні контракти або знайти надійних партнерів. Спілкування з близькими і коханими принесе задоволення. Підвищиться ваша ділова активність. Діви. День в цілому не дуже сприятливий. Ви поступово втратите почуття впевненості в собі. Виникнуть проблеми з начальником. Проте працівники інтелектуальної сфери сьогодні укладуть вигідні договори на проведення наукових робіт. Терези. Сьогодні ви організовані, зібрані, здатні виконувати велику роботу. Не виключено, що вечір ви проведете з близькою людиною в романтичній обстановці при свічках. Якщо у вас є друзі, з якими ви з якихось причин посварилися і давно не бачилися, запросіть їх в гості. Скорпіони. Завдяки вашому досвіду сьогодні вдасться правильно розпорядитися наявними засобами. Можливо, сьогодні родичі звернуться до вас за порадою і допомогою. Проте ваша стриманість буде сприйнята близькою людиною як неувага, що може призвести до непорозумінь і кривд. Стрільці. Не слід займатися сьогодні розробкою нових проєктів. Ваша прискіпливість може спровокувати конфлікт між вами і діловими партнерами. Козероги. Сьогодні вам можуть повернути борг або зробити цінний подарунок. Виникне безліч невідкладних справ, навряд чи їх здійснення піде вам на користь. Водолії. День навряд чи буде багатий подіями. Друзі можуть запросити в театр або кіно. Щоб уникнути неприємностей, можливо, вам необхідно змінити манеру поведінки і ставлення до деяких знайомих. Великий шанс знайти покровителя або спонсора. Риби.
День гарний як для розумової, так і для фізичної роботи. У випадку сварки всі ваші спроби примирити конфліктуючі сторони тільки підільють масла у вогонь. Нові зв'язки з діловими партнерами можуть виявитися вельми міцними. Сміливо призначайте ділові зустрічі. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!